Телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу в студії Вікторія Чернєвська. Доброго ранку. Депутати Южноукраїнської міської ради відправили у відставку міського голову Віктора Параконного. Сталося це вчора, 7 червня, на засіданні позачергової 39-ї сесії. Серед причин, які назвав доповідач депутат Сергій Горностай, мер Южноукраїнська порушив норми чинного законодавства про місцеве самоврядування та незаконно звільнив з посад керівників двох управлінь. За відставку Віктора Параконного було зібрано 5 тисяч підписів жителів Южноукраїнська. Міській раді пропонується пункт 1. Достроково припинити повноваження Южноукраїнського міського голови Параконного Віктора Кириловича. Пункт 2. Звільнити Параконного Віктора Кириловича з займаної посади у зв'язку з достроковим припиненням повноважень на підставі абзацу 1 частини 2 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Люди підходили і розписувались. До цього були проведені збори громадян, збори громадських організацій, асоціацій, де було прийнято рішення про збір підписів. Я маю дати певні пояснення. Це не обговорення, я дам тільки пояснення. Це СОПом, зокрема, передбачено надання пояснення. Ні, це так. Згідно статті 28. Шановні, стосовно, я все-таки скажу. Дивіться, а стосовно платежів, міська рада нічого не платила, я заплатив 31 тисячу там з чимось, є всі квитанції. І сьогодні я заплатив по тому рішенню суду, що ви кажете. Результати голосування за відставку Віктора Параконного виявились не на його користь. Комісія відзначає, що для таємного голосування депутати міської ради отримали 35 бюлетів. При відкритті скриньки таємного голосування виявлено 26 бюлетів. Кількість голосів за 25, проти 1. Повноваження міського голови згідно з чинним законодавством виконуватиме секретар Южноукраїнської міської ради Людмила Дзюбенко. Чи буде велоінфраструктурі в Миколаєві та чи є спеціалізовані велосмуги в місті або ж коли вони з'являться, дізнавалась Євгенія Голубова. 10 ранку, а велодоріжка вже перетворилась на автозупинку. Втім, звинувачувати водіїв автотранспорту нема за що. На вулиці Адміральській велосмугу позначили незаконно. Це підтверджує патрульна поліція. Велодоріжка на вулиці Адміральській, вона не відповідає нормам. Тобто, як я розумію, там просто є малюнок на асфальті. Малюнки велосипеду. Але це не є велодоріжка, це не позначення велодоріжки. Відділом безпеки дорожнього руху патрульної поліції Миколаївської області буде направлено припис балансоутримувачу даної ділянки дороги на усунення цього графіті, так скажемо. Через те, що велодоріжки неофіційні, немає і знаків на узбіччі. Сьогодні офіційних велодоріжок в Миколаїві, не велодоріжок, на велосмуг в Миколаєві немає офіційних. Є декілька імпровізованих. Раніше, декілька років тому, хтось намалював велосмугу в Корабельному районі. І от за декілька днів, за декілька годин намалювали таку імпровізовану велосмугу тут на вулиці Адміральська. Ну, така показова ситуація у нас виникла, коли є позначки, такі пентаграми велосипеду, але автівки водії паркуються і цього не цураються. Питання фінансування проєкту щодо велосмуг, які проходили через все місто, було винесено на 38-му чергову сесію міськради. Для мене це дуже важливий. Для мене це дуже важливий і великий проєкт, тому що з самого початку каденції я була на боці тих депутатів, які активно борються за велодоріжки. Ви знаєте, в минулому році було закладено проєктування першої великої справжньої велодоріжки, яка поєднувала практично Корабельний район з центром міста. Вона планувалася від Жуковського кільця через весь перегін Широкобальського шляхопроводу. Опрацьована тема була дуже добре за участю і велоактивістів, і участю проєктантів.
танців, але, на жаль, з різних причин ми, напевно, розуміємо, по яким до бюджету цього року велодоріжка не потрапила. І ось зараз на цій сесії, я дуже сподіваюся, принаймні в документах, які нам роздали, ця доріжка є. І я сподіваюся, що всі депутати підтримують півмільйона на проєктування першого в місті Миколаєві якісної нормальної велодоріжки. Миколаєві качественної нормальної велодоріжки. Сесія затвердила на розробку проєктно-кошторисної документації велодоріжки на перегоні в Корабельному районі виділити 520 тисяч гривень. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Зустрінемось з вами вже ровно о 8:00. Не перемикайтесь.